На футбольних полях області зіграні три матчі чемпіонату Сумщини з футболу серед команд вищої ліги. У Глухові місцевий Велетень з рахунком 0-2 поступився Вікторії з Миколаївки. У Байраці Липоводолинський Альянс приймав футбольний клуб Тростянець. Перемогу з рахунком 1-0 святкували футболісти Альянсу. Закривали ігровий день Верхньосировацький ЛС Груп та футбольний клуб Кролевець. Номінально домашній матч команда з Сумського району грала у Сумах. Взагалі в нас домашня арена і Барса також, тому що тут поле трохи другої якості, воно більш готове сьогодні до гри, ніж Верхньосировацький на цей момент. Хороший, Лев! Віддай сюди! На полі футбольного центру «Барса» футболісти «ЛС-груп» забили по одному голу в кожному з таймів, але в обох цих випадках арбітр матчу зафіксував положення поза грою. Після цього м'яч ще двічі побував у воротах гостей. На 64-й хвилині матчу дістати його з сітки воріт воротаря «Кролевця» змусив гравець «ЛС-груп» Артем Атаманюк. У компенсований арбітром час ударом з 11-метрової позначки другий гол забив Валерій Шепіль. За хвилину після цього фінальний свисток арбітра матчу зафіксував перемогу «ЛС-груп» з рахунком 2-0. У першому таймі ми не виконали ту установку, яку ставили перед собою і перед хлопцями. Після першого тайму зробили корективи, поміняли трохи схему гри. І слава Богу, ми цей гол забили, зробили результат. Майстерність однієї команди і окремих гравців, напевно, були вищі. Або, може, щастя, усміхнулось більше ЛС-груп, тому що і в першому таймі, і в другому у нас моменти були за рахунку 0-0, але не забили. Перемога на полі «Барси» принесла команді з Верхньої Сироватки бронзові медалі чемпіонату. На першому місці в турнірній таблиці йде «Альянс», який на 2 пункти випереджає Вікторію. Остаточне розташування команд у першій трійці стане відоме наступної середи після завершення матчів «Кроловець-Альянс» та «Вікторія-Граном». Олександр Качанов, Олександр Сокол. На часі новини.